Побачити одну прекрасну мить із життя Японії 18 та 19 століття сучасникам допоможуть гравюри. У музеї українського живопису відкрилася найбільша в Україні виставка японських гравюр. Більше 230 робіт видатних майстрів заряджають відвідувачів своєю позитивною енергетикою. Надихалася їхніми сюжетами і наш кореспондент Юлія Крива. На мить зупинити час, аби досхочу помилуватися цвітінням японської сакури, принадами літньої ночі, чарівними гейшами та безстрашними самураями, допомагають японські гравюри укіо-е. Вони описують сценки спектаклів театру Кабукі та його акторів, відображають життя простих людей. Вони не втручаються у нього, спостерігають обережно, аби не порушити красу миті, але роздивитися її найкраще. Замечательний по красоті восходи сонця. Это и любовь к своей земле, любовь к удивительному цветению сакуры. То есть все, что человека окружает, это все укиё-э. Авторам виставки вдалося зібрати найбільшу колекцію гравюр в Україні. Видатні майстри 18-го та початку 19-го століття допомагають відчути колорит країни, її самобутність. Глядач може милуватися кольорами, деталями, а може читати їх як книгу. І у цьому тексті знаходити для себе щось нове. Це розповідь про 47 самураїв, які залишилися без свого господаря. Господар мусив зробити собі сепуку або харакія, як то кажуть, аби вбити себе. Вони помстилися кривднику його. Вони його шукали, він ховався по всьому будинку, а вони його таки знайшли, відрубали його голову. І там є далі історія, де вони. О, бачите, от уже відрублена є голова. Сучасники намагаються відтворити бойові прийоми самураїв. Утім, спритності у руках замало, аби передати бойовий дух та шалений енергетичний заряд, який мають самі гравюри. Погляд притягується до них попри видовищність дійства. Більше 230 миттєвостей, виокремлених життя творчим поглядом, дають можливість зазирнути у минуле Японії, де краса цінувалася понад усе і навіть час невладний над нею. Як генії, наприклад, Хокусай або Хіросігі, це дійсно вот, входять в тройку. Єдине, у кого у нас немає, то Тамара. А так от весь анклав знаменитостей. Чарівні гейші та мистецтво. Музей українського живопису в черговий раз приємно вразив своїх відвідувачів. Деталізація цих картин, звісно, сумасшедша. Я це бачив ще, коли ці роботи були не оформлені, тому я зараз дивлюся не вперше. А так дуже приємне впечатлення залишається. Впечатляє техніка, техніка виконання. Тому що в тих сюжетах ми ж толком не розберемося. Азія є Азія, а ми все-таки Європа. Ну, у мене впечатлення від того, що ми, в принципі, свідетелі цього іскусства. Долучився до створення експозиції навіть міський голова. Він передав на виставку 4 гравюри з власної колекції. Схід – це справа хоч і тонка, як казав відомий персонаж, але вражаюче прекрасна. Могли переконатися глядачі. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини 11 каналу.